селах Фенчуково та Трусник мамам з дітьми донедавна не було де проводити дозвілля. В однієї з місцевих жителів виникла ідея створити дитячий майданчик. Більшість ідеї підхопили та почали втілювати в життя. Це виникнула ідея. В однієї мами вона поширила це у нас у групі. Є створена група мамочки Фенчуково, туди підключене і сусіднє село Трусник. І ми так одну ідею, другу ідею, хто за, хто проти, але в більшості всі були за, і ми почали організовувати збір коштів з села. Ну, то все записано, все офіційно у нас робиться, ми все викладаємо, що робимо, всі люди все бачать. Своїми силами місцева громада збирала кошти, облаштовувала ділянку для майбутнього майданчику. Пізніше з'явилось багато охочих підтримати громаду, в тому числі і представники влади. Ось це, бачите, цю площу ми підвезли і огорожу зробили. Ще багато ми замовили лавочки, пісочниці, маленькі ворота футбольні теж. Це все ще буде, тільки воно в процесі. Але, як розуміємо, закупка інвентару – це дуже багато коштує. І до нас підключилися меценат, депутат Верховної Ради поляк Владислав та його команда, які оголосилися нам допомогти. І ми були дуже раді цьому, тому що за ті кошти, які залишилися, ми ще зможемо довести до ладу, як кажеться, наш спортивний ігровий майданчик. Скільки чудового можна творити спільними зусиллями членів громади, тобто вашими сім'ями, і якщо є хтось, хто десь спонсорує оці речі. Ігрову зону ще будуть досконалювати та додавати оснащення. Проте, як пообіцяв виноградівський міський голова, це не останній майданчик у селі.